Чернігівка Альона Коворотна прийшла зі своїм 6-річним сином Єгором у поліклініку на планову вакцинацію БЦЖ. Заразом зробили щеплення від поліоміеліту. Це важливіше для кожної дитини, щоб не хворіли і, звісно, забезпечити здоров'я самого головного – це життя дитини. З 1 лютого стартувала кампанія щеплення від поліоміеліту в Україні. У жовтні зафіксували спалах цього захворювання на Закарпатті. Тому МОН і ВООЗ запровадили турову вакцинацію. Поліоміеліт – це дуже важке, серйозне вірусне захворювання, яке вражає нервову систему і може призвести до паралічу м'язів і навіть до смерті. Це турова вакцинація від поліоміеліту, це діткам, які не вакциновані, а також діткам, яким потрібно вести додаткову вакцинацію проти поліоміеліту. На 11-ту ранку у двох кабінетах сімейної поліклініки зробили щеплення 12 дітям. Медсестра Марина показує, якою вакциною буде робити щеплення 6-річному Єгору. На даний момент у нас зараз в кабінеті знаходиться два види вакцини – від поліоміеліту – крапельна і ін'єкційна. Крапельна вакцина від жива, оральна, бівалентна. Ну, вона такого розового кольору, капається діткам по дві каплі, переноситься добре, протипоказань нема. Є ще ін'єкційна. Це вакцина на 10-дозна, на 10 діток вводиться по 0,5, нежива вакцина. Ми щепимо дітей, які не мали ні першої, ні другої дози, а також вводимо додаткову дозу, якщо дитина навіть була щеплена. Тобто ці дві рожеві крапельки, які ми пам'ятаємо з дитинства, так, ми їх даємо діткам як додаткову дозу, щоб вберегти від поліоміеліту. Зберігають вакцини у холодильнику при температурі від 2 до 8 градусів протягом доби. Вакцинація безкоштовна. У поліклініці батьки по-різному реагують на рекомендації лікарів провакцинувати дітей від поліоміеліту. Знакомі, які зробили поліоміеліт, і у них були ускладнення, ну і ми негативно, ми не давали поліоміеліт. Не вакцинувалися до сьогоднішнього дня. Я за вакцини завжди і відношусь нормально. Щоб дитина не хворіла, і везде ж треба вакцини, і тому вакцинували. Катерина Дайнеко розказала, що на поліоміеліт зазвичай хворіють діти до 5 років. Це захворювання, яке передається через брудні руки. Ліків від нього не існує. Єдиний захист – це повний курс вакцинації. Оксана Рикун, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.